Велике свято поляків та польськості – День Незалежності 11 листопада – традиційно відзначили й у Луцьку. Здобували незалежність поляки кров'ю своїх героїв. Її потрібно було завойовувати, жертвуючи життям багатьох поколінь. Йдеться не лише про боротьбу зі зброєю в руках, але й про збереження національної ідентичності, часто всупереч тиску і репресіям. То свято є власне в спосіб особливий обходзоне на placówkach дипломатичних. Разem z Polakami mieszkającymi w różnych kątach świata. Dzisiaj już się takie uroczystości odbyły w Nowej Zelandii, Australii, w Irkucku, Kazachstanie. Teraz świętujemy tutaj, a za parę godzin rozpoczną świętowanie Polacy w zachodniej Europie, a potem w Ameryce Północnej, Południowej i Bóg jeszcze wie gdzie. Z nagody Dnia Niezależności Polski w uroczystościach wzięli udział wielicni i poważni goście. Посол Польської Республіки в Україні Генрік Літвін, представники консулату Польської Республіки у Луцьку та інші. Усі разом вони молилися за душі загиблих у боротьбі за власну державність, збереження кордонів і статусу незалежної Польщі. Поляки, які живуть не на батьківщині, добре розуміють суть боротьби за незалежність, розвиток польської культури і традицій, збереження рідної мови та релігії предків за кордоном. А головне, що це усвідомлює молоде покоління обох дружніх народів – Польщі та України. То є символічно, бо Україна і Польща є пов'язані між собою, то є такі два панства сестри між собою. Я мислю, що те частина Волиня, то я скидаю, було в Польщі. І, направду, мислю, що то є потрібно, що потрібно відроджувати не тільки свою культуру, а потрібно допомагати відроджувати і культуру іншим народам. І так як в Україні також воювали поляки, то ми мусимо відновлювати польську культуру також на Україні. Власними спогадами про відзначення свята Незалежності Польщі десятки років тому поділилися гості свята. Ми почули й те, чого потрібно, щоб ніколи на землі не було війни. В Польщі відомо, трохи ще огляда в телевізії, трохи ще огляда, учасничає в таких дуже już utartych spotkaniach, a tutaj zupełnie coś nowego, dlatego że rodzinna atmosfera, te pieśni, daleko od domu. Ja zresztą jestem z takiej rodziny, gdzie mój ojciec był AK-owcem i on zawsze 11 listopada, to było dla niego najbardziej szanowane święto w ciągu roku. Bardzo przeżyłam dzisiaj ten dzień i serdecznie za udział dziękuję. Świętowali my zawsze te święto, dlatego my wtedy uczyli się w szkole, szkoła się zbierała, do kościoła my szli, tam była msza taka świąteczna i zawsze my i śpiewali, potem, modlitwy śpiewali. A potem w domu to wszystko. Zdrowie, szczęście i żeby było cicho. Spokój. Żeby spokój był. Привітали поляків із найвизначнішим державним святом – Луцький і Нововолинський міські голови. Побажати, щоб ця незалежність була навічно. Ось, подякувати нашим польським друзям за співпрацю, адже ми досить плідно співпрацюємо. Тільки в нашого міста, в Луцька, 6 міст-побратимів. Полякам треба побажати, щоб вони і далі стояли на шляху розвитку демократії і співдружності з Україною, братньою Україною. З костелу свято продовжилося у Палаці культури. Урочистим вітанням перших осіб Волині запрошений гостей з Польщі. Пан амбасадор у день річниці польської незалежності вручив відзнаки заслужених діячів польської культури, яку отримав і голова Товариства польської культури імені Єви Хилінської на Волині Валентин Вакулюк. То є для нас початком співпраці і діяльності. Dodajmy do wysiłku żołnierzy i wszystkich, którzy przyczynili do powstania niepodległej, szczyptę swojego życia. Ku chwale ojczyzny. Dziękuję. 11 листопада – це ще й одна з тих дат, що у радісній атмосфері та відчутті спільноти об'єднує польську громадськість і в Україні, і в усьому світі.